В минулому році, 4 липня, над містом Харків я побачив високоатмосферні сріблясті хмари. Спостерігались на північному заході о 10-й вечора. Сріблясті хмари, також відомі як мезосферні хмари або нічні хмари, порівняно рідкісне атмосферне явище, вкрай розріджені хмари, що виникають у мезосфері під мезопаузою на висоті від 76 до 85 кілометрів над поверхнею Землі. Найчастіше їх можна помітити в глибоких сутінках, безпосередньо після заходу сонця. Спостерігаються в літні місяці на широтах між 43 та 65 градусів північної і південної широти. У 2012 році, після 5 років роботи супутника AIM, була опублікована нова гіпотеза про природу появи сріблястих хмар, яка змогла пояснити, чому хмари з'явилися 130 років тому, а до цього не спостерігалися. Раніше вважалося, що це кристали водяного льоду. Згідно з новою гіпотезою, найімовірнішим механізмом появи кристалів льоду на висотах 70-90 км над рівнем моря є висока концентрація метану в атмосфері Землі після виверження вулканів. Цей легкий газ за рахунок конвективних потоків може підніматися на висоти до 80 км. Там метан, взаємодіючи з метеорним пилом, перетворюється на кристали льоду. Цікаво, що аналогічні явища мають місце на інших планетах, зокрема на Марсі. Бажаю вам побачити це красиве явище природи і дам пораду. Якщо вам пощастило і в небі сяють сріблясті хмари, спостерігайте за ними деякий час. Ви зможете помітити, як змінюється їх вигляд. Обов'язково спробуйте зробити знімки з різними налаштуваннями камери. Дивіться відео на каналі, підписуйтесь на нові. Всім мирного неба!